Церква, давайте піднімемося. Брати і сестри, всі присутні, хто прийшов в цей обідній час, давайте перш над усе скажемо слава нашому Господу. Я вас прошу, хто має місце, займіть ваші місця, і ми будемо розпочинати наше служіння, служіння перед Господом, яке відомо Богу, з молитвою призиває Боже благословення. Перш над усе хотів би познайомити кожного із вас з нашими молодими, я розумію, ми їх знаємо, але ще раз хотів би вас познайомити. Наша молода, її звати Віка. Її батьки стоять не на цьому місці, то Наташа і Андрій. Прошу піднятись. Вони теж ще молоді і в серці. І так Господь дає добру нагоду. Дякую, сідайте. І наш молодий, звати його Коля. І прийшов він з батьками, Сережа і Валя. Теж я просив би піднятись. Теж хороші, Богом благословені, Божого благословення, присаджуйтесь. І саме більше, сестри і браття, кого я хотів би предоставити, також наші дружки прийшли на це місце, але саме більше, кого хотів би представити на цьому місці, це наш Ісус Христос, слава Йому, брати і сестри, які перш чим наші молоді прийшли на це місце, перш чим вони мріяли про те, щоб бути і мати такий щасливий день, наш Ісус Христос знав про те. Не знали батьки, що Коля полюбить Віку, що Віка полюбить Колю, не знали про то, знав один Господь. І, можливо, хтось скаже, отут, то брат Володя, ти не прав. Хочу сказати, що прав. Давид свого часу сказав, ще, каже, мене не було на цій землі. Зародиш, каже мой, бачили очі твої. І дні, які ти дарував для мене, вони тобою назначені. Слава Богу, брати і сестри. І свою промову хотів би нагадати одні місця Святого Письма. Я постараюсь бути коротким в сьогоднішньому дню бракосочетання. Перш над усе хотів би нагадати третій розділ проповідника Екклезіаста. Там такі чудові слова написані. «Всьому є свій час». І ви знаєте, якраз цей час, який є на цьому місці, то він прийшов від Господа. Прийшов від Господа. І дивлячись на сьогоднішній ранок, знавши про те, що весілля в них, переживав за молодих, щоб була погода. І дивлюсь, пишуть, в 10 часов 100% буде дощ. Молоді, був дощ чи не було? Не було. Слава Богу, брати і сестри. І сонечко зігрівало, і дав Господь хорошу погоду. І ви знаєте, мир над нами, сірени не гудуть. Добрий час ми живемо. Добрий час. Дивлячись на батьків, які прийшли для того, щоб з одною ціллю. Знаєте, якби сьогодні я почав запитувати бажання наших молодих, щоб вони озвучили, то я на то не піду, бо їх дуже багато. Але хочу озвучити бажання батьків, які вони мають на цьому місці. І ви знаєте, ви всі будете згідні з тим, а їхнє бажання саме більше в тому покладає, щоб вони були здорові і щоб були благословені Богом. І щоб були в домі Божому. Оце всі батьки, які мають дітей, вони мріють про те, щоб Господь благословив молодих, щоб між ними був мир і злагода, щоб любили друг друга, щоб достаток був, здоров'я і мир над їхніми дітьми, внуками, правнуками. Оцього мріємо ми, батьки. І це є дуже чудово.
А що можна сказати про Господа, сестри і браття? Що Господь мріє за наших молодих? Це не даремно, вони сьогодні стоять на цьому місці. Бог позаботився про то. І теж хочу сказати, промисел Божий, що Бог хоче. І Бог озвучив це через пророка Єремію. 29 розділ, 11 віршом, говорить такими словами. «Ібо тільки знаю я, які, каже, маю наміри відносно вас, відносно молодих». І дивіться, що Бог каже. «Наміри мої, які має Господь, вони, каже, во благо, а не на зло, щоб дати вам будущность і надежду». Брати і сестри, чи не потрібно сказати слава Богу, брати і сестри? Дійсно, наш Господь є добрий. Він має всі багатства на цій землі. І одне хочу сказати, Коля і Віка, як би я не хотів, не старався сьогодні направити вас, що їдь так, бо тут є благословення, тримайтесь того, бо тут є благословення. Одне хочу вам сказати. Якщо ви будете боятись Господа, не під страхом наказання, а боятись згрішить, боятись не любить Господа, увіряю вас, у вас все получиться, ви збудуєте благословенну Богом сім'ю, щасливу сім'ю, у вас буде радість. І ту радість, яку однажды Господь прийшов для того, щоб дати для невістки своєї, в яке число входите вибрати, дорогі мої молоді, я хочу сказати, що Він з одною ціллю прийшов. Каже, будучи багат, обніщав, щоб ви обогатились моєю нищітою, щоб ви були щасливі. А в Божій руці є великі чудові благословення. Віка і Коля, я хочу вам сказати, в той час, коли Господь сотворив всю вселенну, видиме, невидиме, коли Він спостерігав за Адамом, і Він побачив характер Адама, і бачить, що недобре одному бути Адаму. І навіть Слово Боже говорить, каже, сотворим йому, соответственно йому, подобно дамо. І Коля і Віка, я вам хочу сказати, стоїть питання, Адам, ти був щасливий, коли Бог дав для тебе Єву? Ну, кожен із нас подумає. Дехто скаже, ви знаєте, є битує така поговорка, каже, ох, еті жони, не було б вас, ми були б в раю. І так є. Але я не хочу сказати, що то промисел Божий був недобрий. Був добрий, і я благодарен Богу за то. Але не зовсім він був щасливий. Був щасливий до тих пір, поки не нарушив заповідь Господню. Коли він не відклонився, коли він послухав для Єви той голос такий, який так хорошо сказав для неї. О, тут ми будемо ще. Ослухалась Єва, ослухався Адам, а потім прийшли через Адама і Єву для нас дуже велике випробування. Що таке не послухати Слова Божого? І Коля, Віка, я вам хочу сказати, якби ми були в місто Адама і Єви, ух, що ми начудили б. Тож благо, що так воно все пройшло. Дав би Господь, Коля і Віка, вам триматися заповідей Господні. В сьогоднішньому світі, світі зла і гріха, де так багато обмана, де так лютує зло друг проти друга, Бог поєднує вас. І хоче, щоб ви в своє життя опустили науку Господню, де є любов, де є той, який сплощає сім'ю. І я вас дуже прошу, перед вами нова дорога. Дивлячись на батьків, які положили всі зусилля, щоб ви були перші в Домі Божім, щоб, по-друге, ви були здорові. Батьки це зробили. І маючи таку крепку надію, ну от підростуть діти, поможуть нам, допоможуть нам, бо ж нелегко. Але ви знаєте, якраз як тільки ви підросли, і та думка так вирує в нашому серці, візі, о, діти наші поможуть нам. Ага, жди. Весілля, клопоти, ну я вас, батьків, завірю точно. Вони вам поможуть, щоб ви гляділи їхніх внуків. І це теж благо. Це теж благо, хай Бог благословить, маючи внуків здорових, чудових, Богом благословених, і це є дуже радо. Хай Бог благословить. Хотів би звернутися Словом Божим сьогодні, Віка, до тебе і до тебе, Коля. Що говорить Біблія відносно щасливого брака? Я не буду говорити про нещасливий брак. Їх сьогодні так багато, і навіть кожна третя пара в цьому світі, на превеликий жаль, вона є в розводі.
І ця біда заходить до церкви Божої. І казалось би, чому? Люди навчені, люди знають Господа, але сьогодні не хочуть слухати з Бога. І нарушається заповідь Господня. Бог наперед віка подбав, і Микола, Коля, хто в вашій сім'ї повинен бути старший? Бог наперед подбав, хто повинен бути і кому коритись? І всі люди, які живуть за законом Божим, то, що сказав Господь, вони є щасливі в своєму житті. Не хочу сказати, що життя буде легким на цій землі. Нікому воно не легке. Навіть в великому багатстві, навіть при ізобілії всього, люди зітхають на цій землі і кажуть, що нещасливі. Щастя заключається тільки в Бозі. З Господом є щастя, бо Він – істочник щастя. І щастя в ваших руках. Коля, зрозумій, що щастя в твоїх руках. Будеш боротись за нього, будеш дбати про то. Увіряю, Коля, будеш благословенним Богом. Хоча будуть випробовування, ти будеш щасливий, ти будеш радуватися Господом, тому що з Господом є прекрасно. І Давид свого часу сказав, я був молодий, я постарів, але не бачив про те, щоб праведник був покинутим Богом. І задати питання, чи був битий Давид свого життя. О, Господь крепко його бив, цього мужа. Так крепко, але б'ючи, Господь жалів його. І коли став вибор в Давида, і такий тяжкий вибор, то Давид знав, що за той гріх він крепко получить. То він каже, краще я піду під руку Божу. Нехай Господь це зробить, тому що він заробив наказання в своєму житті. Але каже, хай це виконає Господь, то в нього є милість. Коля, я хочу тобі сказати, біжи до Господа, старайся виконувати Господа. І не бійся, в його крепка рука, але вона любяща рука. Дуже любяща рука. Тримайся руки Господні. Наташа, хотів би сьогодні предложити для твоєї дочки, як їй повинно жити, як їй повинно коритись, як їй повинно слухатись у Господа. І це дуже тяжко. Віддаючи свою дочку, і ось тут рядом стоїть уже глава, священник в домі. Тому я хотів би, Віка, до сьогоднішнього дня ти корилась мамі своїй. І мама сьогодні відпускає тебе і благословляє. І я хотів би, Віка, сьогодні Словом Божим звернутися, що говорить Слово Боже. А Слово Боже говорить для твого добробуту, для твого благословення. Два місця, Віка, я хотів би сьогодні звернутися. І Словом Божим, це два апостола, Петро і Павло, говорять такими словами. І ось дивись, Наташа, вірніше, Віка, що Господь говорить для тебе? Так же і ви, жони, повинуйтесь своїм мужям, щоби ті із них, котрі не покораються слову житієм жон своїх, без слова приобретаємо були, когда увидят ваше чистое, богобоязненне житіє. Да будет украшением вашим не внешнее плетение волос, не золотые уборы или нарядность в одежде, но сокровенный сердце человек в нетленной красоте, кроткого и молчаливого духа, что драгоценно пред Богом. Апостол Петро, який дуже багато дав порад для народа Божого, для церквей Божих, созидає діло Боже, він звернувся по вдохновенню от Духа Святого. І він говорить, каже, так же і ви, жони, повинуйтесь своїм мужям. І каже, нехай не буде украшенням вашим ні внешнє плетення волос, ні золотие убори или нарядність в одежді, но сокровенне серце чоловік в нетленній красоті, кроткого і молчаливого духа, що драгоценно пред Богом. Сьогоднішнього дня, після молитви церкви, батьків, вас самих особисто. Віка, Бог поставляє Колю, який рядом стоїть біля тебе, священником в домі, главою сім'ї. Від нього ти будеш получати Боже благословення. І якщо, Віка, Коля, щось буде не такий, як потрібно в цьому житті, твоє смирення перед Богом буде радувати божественне лице, і Бог буде мати справу з Колею.
І ти повинна покоритись своєму чоловіку. Дивись далі, Віка, що говорить Господь. Жони, повинуйтесь своїм мужям, як Господу. Як високо Бог поставляє в сім'ї чоловіка. Жони, повинуйтесь своїм мужям, як Господу. Віка, а що робить тоді, коли чоловік буде не такий в твоєму розумінні? Коритись. А якщо він зовсім непослушний, не так робить, як ти хотіла б, або бачиш неправильним, а Коля буде не такий, що далі робити? Коритись, і коритись, і коритись твоєму чоловіку. І каже, жони, повинуйтесь своїм мужям, як Господу. Далі, тому що муж глава, є глава жени, но як Христос, глава церкви, Он же Спаситель тіла. Но як церковь повинується Христу, так жони своїм мужям во всьому. Дав би Господь, Віка, щоб це ти зрозуміла на все твоє життя. Бог дарував спасіння для вас обох. І Він хоче, щоб ви доповняли друг друга. Коли Господь создав Єву для Адама, то Він віддав як помічницю для мужа, тобто Адама. Ти на сьогоднішній день в цьому світі то царує рівноправ'я. В церкві Божій рівноправ'я нема. Бог поставив служителів церкви, членів церкви. Равно так і Бог поставив ось цю ієрархію і в сім'ї. Жінка кориться чоловікові, чоловік кориться Господу. І, Коля, я хотів би нагадати тобі одне, якщо ти не будеш коритись Господу, мудрості в тебе не буде. Розумієш? Для того, щоб приобрести мудрість, Коля, то ти повинен коритись Богу. А мудрість приходить від Слова Божого. І Біблія говорить, коли приходять навіть трудності, то знову ж Біблія направляє і каже, познайте істину, тобто Слово Боже. І істина зробить вас свободними, дасть вихід з любого тупіка в житті, які приходять. Тому, Коля, покора твоя повинна бути такою. Якщо ти хочеш, щоб корилась тобі дружина твоя, законна дружина, і законно корилась, ти повинен коритись Господу. Якщо церков не кориться Христу, можна її назвати церков? Не можна. Тому хай Бог благословить, що ти знав. Жінка кориться для чоловіка, чоловік покорається Господу. І хай Бог допоможе тобі в цьому. Віка, Біблія поділяє на розумних і ненарозумних дівчат, жінок. Дав би Бог, щоб ти дійсно була розумною жінкою. І розумна жінка, каже Біблія, хто найде добродетельну жену, ціна її вище жемчуга. Якщо ти хочеш зробити добро для твого чоловіка, корись своєму чоловіку. І Біблія говорить, що каже апостол Петро, но сокровенне серце чоловік в нетленній красоті, кроткого і молчаливого духа, що драгоценне перед Богом. Що сьогодні є драгоценність в очах Господніх? Не наша красота, не наше багатство, не наша влада на цій землі. Драгоценність перед Богом – це покора жінки чоловіку і чоловік Богу. Хай Бог благословить Віка тебе. Збереже тебе на дорозі правди, щоб ти була тою жінкою, через яку Бог міг би сказати для других сімей за сімейне життя, богобійне. Микола, не менше і не маловажні слова сьогодні в Слові Божім сказано для чоловіка, яким він повинен бути. Яка твоя участь в сім'ї? Ти є відповідальний за твою сім'ю. Ти є відповідальний за достаток в твоїй сім'ї, Коля. Ти є відповідальний за хорошу атмосферу в твоїй сім'ї. Ти є відповідальний, щоб Дух Божий панував в твоїй сім'ї. Ти відповідальний перед Богом за молитву, за духовний стан відповідальний ти, за фінанси відповідальний ти і за все, за все, за все, за все. І так багато, Коля, Бог полагає на чоловіка на сьогоднішній день. І дивись, я буду читати з тих же ж самих міст для чоловіка, який він повинен бути. І дивись, що говорить апостол Петро, так же і ви, мужя,
обращайтесь благоразумно женами, как с немощнейшим сосудом, оказывая им честь, как сонаследницам благодатной жизни, дабы не было вам препятствий в молитвах. Микола, можливо, ти полюбив Віку через те, що вона красива. Хороші тесті і теща, хороші. Можливо, ти із-за цього полюбив твою Віку. Але я тобі хочу сказати, всьому є свій час, я говорив. Ти її полюбив, і дійсно, вона є хороша, красива, батьки хороші, родина хороша. А далі, Коля, ти повинен знати, що наказує для тебе апостол Петро. І він каже, мужья, обращайтесь благоразумно жонами вашим, як з немощнейшим сосудом, оказывая їм честь, як сонаслідницям благодатної житті. О, Коля, я тобі хочу сказати, що будеш обіжати твою наречену, подивись, вона рядом стоїть біля тебе. Якщо ти тільки будеш обіжати, або візьмеш в разум твій, глумитись над нею, ти будеш мати проблеми з Богом. І скажи, Коля, ми маємо в своїй руці такої сили, щоб протистояти Богу? Ні. Це безполезно. Цей варіант не працює. Ті, хто йшов проти волі Божій і нарушав заповіді Господню, Бог їх ниже плінтуса ставить. Бог просто попускає, і вони опускаються ниже плінтуса. Поэтому, Микола, я тебе дуже прошу, тобі дав хорошу Бог дружину, бережи її для слави Божої. Бережи і пам'ятай, каже, обращайтесь благоразумному з жонами вашими, як з немощнейшим сосудом. Оказує їм честь, як сонаслідницям благодатної житті. Равно як нам, мужям, Коля, для тебе Бог дав право бути дітьми Божими. І ми підходимо, можна сказати, під руку Божу, як діти, ми захищені Богом. Ми є благословені Богом. І Бог сьогодні з нами, мужями, хоче мати справу, і більшість він має справу. А далі Бог каже, мужя, я вам дав, каже, жон, і обращайтесь благоразумно, як з немощнейшим сосудом. А далі, оказує, їм честь, як сонаслідницям благодатної житті. Равно і твоя дружина, будуща твоя дружина після молитви, вона є сонаслідниця благодатної житті. І представ, якщо Біблія говорить, що каже, касаєшся зіниці ока, як хто касається дітей Божих, обіжає, Бог свою руку кладе і оберігає. Поэтому, Коля, ти є добрий чоловік, добрі твої батьки, і добре насліддя хай у вас буде. Люби свою дружину, корись Господу і заботься за неї. Далі Біблія говорить, Павло вже каже, мужья, любіть своїх жон, як і Христос возлюбив церкву, предав себе за нею, щоб освятити її очистю банною водною посредством слова, щоб представити її себе славною церкву, не маючи п'ятна или порока, или чого-либо подобного, но дабы она была свята и непорочна. Так должны мужья любить своих жен и не быть к ним суровы. А далі, посему оставить человек отца своему и мать свою, и прилепится к жене своей, и будут двое одною плотью. Які би я приклади сьогодні не нагадував, можливо, такі приклади, які б, знаєте, торкалися б нашого серця, і так ми умільйонно слухали б їх. Я не зможу більшого приклада поставити, як приклад сам Ісус Христос. І подивись, Коля, як Він полюбив церкву, це Його невістка на цій землі. Написано, будучи багат, обніщав. Для того, щоб приобрести ось ту жемчужину на полі, Він лишився всього. Він був мучим, він страждав великих іспитанням, але він приобрів церкву свою, слава Богу. Коля, на сьогоднішній день, по добрій і добрій ласки з Божої руки, ти приймаєш свою сім'ю в твоє життя Віку, яка дала добру згоду служити тобі, коритись тобі, заботитись про тебе, даже і ланчбакс готувати, Коля. Так-так. Оце вона буде робити про то. Заботитись буде про тебе. Подивись, Коля, як крепко полюбив тебе Господь.
І представ собі, чи не потрібно бути благодарним Богу за то? Чи не потрібно заботитись про твою дружину? Потрібно, Коля. Тому ми зараз будемо йти до самого відповідального моменту в вашому житті, коли ви будете обіцяти Богу присутності ваших батьків, мене як служитель, ваших друзів. Ви пообіцяєте Богу і пообіцяєте друг другу, що Микола ніколи не будеш обіжати дружини твоєї. Віка, що ти все життя своє будеш коритись чоловіку, догоржати. Отак? Да-да, Віка. Отак прийдеться. Все життя. Коля, і тобі теж прийдеться. І тобі треба теж буде старатись, заботитись, благословляти. І ще одне місце, на яке хотів би звернути декілька слів, увагу свою. Перед вами сидять ваші батьки. І це дуже важливо. Це дуже важливо. І Біблія говорить, не знаю, чому Павло так сказав. Петро промовчав про це, а Павло сказав. І дивись, що Павло каже. Посіму оставить чоловік отця своєму, мать свою, і прилепиться к жені своє, і будуть двоє одною плоті. Нічого поганого я не хочу сказати про ваших батьків. Віки батьки постійно в церкві, і я бачу, хороша сім'я, Богом благословенна. Твої батьки теж є на цьому місці. І вони лишаються вашими батьками аж до закінчення їхнього життя на цій землі. Ви повинні їх любити, благословляти. Але на сьогоднішній день Бог відокремлює вас від вашої сім'ї. Коля, якщо будуть питання, то перше питання рішаєш ти з Вікою. Віка, якщо будуть питання у вашій сім'ї, ти перше питання рішаєш з Колею. Коришся. А потім разом кажете, а може ще давай батьків запитаємо. Що батьки для нас скажуть? Пораду батьки повинні давати, і вони будуть давати. Приймайте як на добро вашу пораду. Я хотів би запитати батьки, ви благословляє, відпускаєте ваших дітей? Наташа мовчить. Наташа, ну, до тьощі завжди, хоча в мене тьоща була дуже добра. Лучше на світі. Наташа, а мішати не будеш? Ні, слава Богу. Коля, от це бачиш, як вона. Не на мене дивилася, на тебе каже, Коля, ні. Це дуже добре. Ну, так кажуть в цьому світі, не знаю. У мене тьоща була дуже добра, і я радий в тому. Благословляйте. І знаєте, якщо між ними буде більша любов, ви радійте тим. Якщо Віка буде більше любити Колю, а не тебе, Андрій, і Наташу, це є нормально, це є нормально. Радійте тим. Сережа і Валя, якщо Коля буде більше любити Віку, обідно, да? Чуть-чуть. Але це є нормально. Це є нормально. Благословляйте і несіть добро в їхню сім'ю. Несіть добро, благословляйте. Я вам хочу сказати, свого часу Ілій ходив свято перед Богом. Свято ходив, але не до кінця. І дивіться, за те, що іноді не казав їм за гріхи свої, як він поплатився, і це пішло на його родину. Ви кажіть своїм дітям. За святість кажіть своїм дітям. За страх перед Богом кажіть своїм дітям, і вони будуть благословені. Ми приходимо до закінчення нашого дня брака сочетання. Віка, віддай свій хороший букет. Візьміть на мікрофон там. Поверніться лицем друг до друга. Подайте друг другу ваші руки. Я хотів би запитати сьогодні, Віка, тебе спочатку. Бог по великій милості тобі дав можливість підрости, повзрослити, заключити завіт з Богом. І по милості своїй Бог дарував для твого життя хорошого, красивого, Богом люблячого чоловіка. Я хотів би запитати Віка, чи розумієш ти, що Коля по милості Божій прийшов в твою сім'ю, і чи приймаєш ти його для себе, як від руки Божі? Так. Слава Богу, слава Богу. Віка,
Я хотів би запитати тебе, це ти будеш, дивись на Колю, отак. Віка, я хотів би запитати тебе, і ці слова ти будеш говорити перед Богом, і будеш обіщати перед Богом, чи готова ти коритись твоєму Колі? Туди дивись. Готова. Готова. Ще хочу запитати, все твоє життя, ніколи не сваритись, догоджати йому, любити його, шанувати його, боятись Бога, нарушити цю заповідь, яку ви заключаєте на цьому місці. Ти готова це робити? Готова. І обіцяєш? Обіцяю. Коля не побачив. Кажи Колі. Кажи, Коля, обіцяю. Да, Коля. Це є дуже радо. Коля ні на кого не дивиться. Саме приємно говорить Віка. Це є дуже добре. Микола, хотів би звернутися до тебе. Чи розумієш ти, що в твоє життя Віка прийшла від руки Господні? Так. Розумієш? І готов прийняти, як від руки Божої, для твоєї збудови? Так. Коля, на сьогоднішній день по милості Божій дав тобі право уже бути чоловіком, священником, главою сім'ї. Я хотів би запитати, чи готовий ти завжди і все твоє життя заботитись про ту, котру ти полюбив, бути вірним Богу, виконувати заповіді Господню, будувати свою сім'ю, трудитись для своєї сім'ї і заботитись про те, щоб ніхто ніякі обставини вашу сім'ю не розручив. Якщо так, скажи, Віка, да. Да, готовий. Слава Богу, брати і сестри. І так, саме головне, наші молоді сказали, і ми будемо, дякую, дружок, дякую, і ми будемо йти до самого відповідального моменту. Моменту, коли наші молоді будуть схиляти коліна. Тоді, коли вони схилять коліна, ми як церква піднімемося на наші ноги. Порядок молитви буде такий. Спочатку буде молитись Віка, призиває благословення на свою сім'ю, свого чоловіка. Потім буде молитись Коля перед лицем Господнім, уже як глава, як священник в домі своєму. Після того будуть молитись батьки молодої, Наташа і Андрій. Після молитви молодої буде молитись Валя і Сергій. Після наших молитв буде молитва церкви. І після молитви церкви я закінчу молитву з покладанням рук священства в знак Божого благословення. Ми піднімаємося, молоді, прихиляйте ваші коліна. Дорогий Господь, дякую тобі за таку можливість стояти на цьому місці. І дякую тобі за те, що ти мене зберігав кожен день. І дякую тобі за своїх батьків, які мене виховали, які віддали всю свою любов. І дякую тобі за свою сім'ю. І також дякую за Колю, якого ти мені подарував. І прошу, Господи, благослови наш сімейний шлюб, благослови нас фінансово та духовно, благослови наших дітей, Господи. І дякую тобі, Господи, за його любов. Тобі нехай буде все слава повіки. Амінь. Амінь. Господи, в цей час, приставши при Твоїм святим лицем, я хочу прославити Твоє святе ім'я за милості Твою, за любов Твою, за те, що Ти нас хранив до цього часу, оберігав. Слава Тобі, Боже. Слава Тобі за це тихе і мирне небо над нашими головами, за те, що ми можемо зібратися на цьому місці. Слава Тобі, наш Господь. Боже, ти знаєш, по якій причині ми є на цьому місці. Ми хочемо, щоб ти нас благословив своїм батьківським благословенням на все наше життя. Боже, я тебе дякую за віку, яку ти мені дав. Дай, Боже, мені мудрості. Будь мудрим чоловіком для її. Ти будь з нами, Господи, все наше життя. І прослав всі возлиця через нас. А тобі за все ханеся слава і хвала, наш вічний Бог. Отець, Дух Святий. Амінь. Амінь. Слава Ісусу. Мій добрий Господь, все час стою перед лицем Твоїм у ніг Твоїх святих, і я дякую Тобі за всі Твою любов, за милості, які до цього бачила,
до цього часу над нашим домом, над нашою сім'єю. Дякую тобі, Господи, що ти зберіг нас, Господь. Що коли, Господь, були моменти трудності, приходили в життя наше, ти не залишав, Господь, і дав вас сили йти далі. Боже, дякую тобі, Господь. І дякую тобі за сьогоднішній день, Господь, мій Бог, мій. Я дякую тобі за друзів та рідних, які прийшли розділити з нами це свято, Господи. Дякую тобі. Дякую тобі за наших дітей, Господь. Господь, що ти поєднуєш їхні долі, і сьогодні, Господь, вони підуть разом однією дорогою. Дякую тобі, Господи. І дякую тобі за донечку віку, Господи, яку ти подарував наш дім, Господи. Були великі переживання при народженні її, але ти зберіг життя її, Господь. І всі ці роки життя, Господь, була з нами, Господь, була радістю і помічницею в домі моєму, нашому, Господи. Дякую тобі, Господь мій і Бог мій. Господь мій і Бог, я прошу тебе насамперед благословіння для їхнього життя сімейного, Господи, що вони завжди, Господь, були в домі твоєму, Господи, завжди, Господь, зверталися до слова Твого, і коли, Господь, пройдуть в житті їхні випробування, що вони, Господь, міцно трималися руки Твоєю, Господи. Благослови, Господь, кожен крок, який ступатиме по цій землі, храни їх всюди, Господь. Я їхнє життя повністю вручаю Твої святі руки, Господь, а Ти будь з нами цей день надалі, і ім'я Твоє хай буде славиться, величатися в нашому житті, як вічного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Наш всемогутній Господі, нині пристали перед лицем Твоїм святим Ісус, разом з Твоєю церквою, Боже, хвала Тобі, подяку Тобі, Боже, за цей благоприятний день, Ісус, за цю милість, яку Ти явив до нас, Ісусе. Ми вдячні Тобі за наших дітей, Ісус, які стоять перед лицем Твоїм святим, Ісус. І ми просимо, Боже, Твого благословіння, Боже, благословити їх, Ісусе. Від нас скрито всемогутній Господь, їхня дорога, Ти все бачиш, Ти все знаєш наперед, Боже, ми просимо Тебе милості, Боже, і свою милість до них, Боже, благословити їхні входи і виходи, Ісус, наділи всім необхідне для життя, Ісусе, пішли Ти в їхні серця, Боже, у страх свій, щоб вони ходили в страх і трепеті перед лицем Твоїм святим, Ісус, щоб вони були покірні Тобі, всемогутній Господь, я прошу і молю Тебе, Боже, благословити їх, Боже, на цій земній дорозі. Всемогутній Господь, ми просимо Тебе, щоб Ти благослови і надалі, Боже, це свято, Боже, це весілля, Боже, прошу Тебе, благослови їх, всемогутній Господь, наділи дітками, Боже, здоровими, Ісусе, всім необхідним, Боже, а всьому хай величається Твоя слава, хвала і подяка, як Отцю і Сину, Святому Духу. Амінь. Дорогий Господь, я сьогодні, Господи, стою перед Твоїм святим лицем. Прошу благословіння, Боже, для наших дітей. Боже, Ти бачиш мого сина Колю, Ти йому подарував дружину. Господи, хай їхнє життя буде, Ісус, тільки з Тобою. Хай Твоя милість буде над їми, хай Твоє благословіння буде з їми. Боже, благослови одроси небесної отука землі. Господи, благослови, Ісус, благословінням неба. Благослови їх, Господи, дітками. Хай Твоє ім'я славиться у всій житті їхній. Хай Твоє ім'я величається, щоб вони були світлом, щоб вони були прикладом, Ісус, щоб вони були прикладом для окружаючих, щоб тобі завжди неслася слава в небо. Хвала тобі, наш Господь, за цей день, за мир і спокій в цьому краї, за все, Господи, тобі подяка і поклоніння. Боже, прийми, Господи Ісус, нашу молитву. Хай вона прийде до тебе, Ісус, почуй нас, Боже, ми просимо, Ісус, благослови, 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 Ісус. Хай на все буде твоя воля, хай на все буде твоя забота і защита. Хай тобі прибуде навіки слава, як Богу Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Отець Небесний, Господи Всемогутній, у цей день предстоя перед Тобою, Святим Богом, я дякую Тобі за милості Твоє, за Твої щедроти, за Твої благословення. Я дякую, Господи, що Ти дарував цей день, Господь. Хвала Тобі в небо. І ми предстоя перед Тобою, Святим Богом, просим Твого благословення для наших дітей, для Вики Миколи, даби Ти благословив їх у цей день, у цей час, коли вони стоять перед Тобою, Господи, благослови Твоїм благословенням,
Благослови від роси небесної, від тука землі, Господь, даби вони зберегли, Господи Боже мой, Твої заповіді, Твої устави, Господь, даби вони славили Тебе, святого Бога, даби були послушними, Господи, один одному, допомагали один одному, Господь, хвала Тобі в небо, що Ти є на цьому місці, що Ти вислуховуєш молитви. Хвала Господу Всемогутньому. Благослови, Господі, брата, який давав наставлення, даби вони зберегли це наставлення. Господи, даби вони дорожили цим наставленням. Хвала Тобі, Господь. Благослови, проводь їх в житті, даби вони були благословенням, Господи, для церкви, даби повинувалися во всьому Тобі, святому Богу. Благослови діточкам їх, Господь. Нехай Твоє ім'я буде прославно возвеличено. Тобі подяка в небо, єдиному, премудрому Богу, Отцу і Сину, у Святому Духі. Амінь. Амінь. Молитва церкви. Отець Небесний, ми йдемо до Тебе в нашій молитві. Ми щиро дякуємо Тебе, пастир добрий, що Ти є добрий. Твоя забота є так велика. Милосердя Твоє над землею. Алілуя Тобі, рівні алски, рівні лайдес. І ми благодарні Тобі, що Ти є добрий Бог. Твоя милість є сьогодні над землею. Ми бачимо мир і спокій в краю, в якому ми живемо, Господь. І ми за це благодарні Тобі. А рядом з тим, Отець Небесний, наші молоді склонили коліна. Молитву нашу почуй Ти, Отець. Ти чув молитву ось цих двоє молодих людей. Вони поєднали своє життя, подали руку друг другу, Господь. Ти поєднав їхні серця, Отець. І я приєднуюсь до молитви народа Твого, до бажання наших молодих, Господь. І як раб Твій служитель, я призиваю Твоє святе ім'я з висоти небес, від престола благодаті, від роси небесної, від тука землі, Господь. Я благословляю Твоє ім'я, Господь, і прошу Тебе, благослови наших молодих, Господь, да будуть вони благословені Тобою. Господи, я благословляю Колю як главу, як священника, я благословляю Віку як добру, послушну, слухняну жінку, Господь. Як би хотілося, щоб в цій сім'ї було завжди радості, Господь. Щоб в цій сім'ї завжди був достаток. Щоб в цій сім'ї завжди панувала любов Твоя, Отець. Як би хотілося, Господи, щоб з сьогоднішнього дня, коли вони поєднали свої руки, щоб Ти взяв їх за руку і вів дорогою правди. Дорогою, на якій благословіння. Дорогою, якій, Господь, я радуюсь Тобою, Ти благословляв кожного з нас. Учитель добрий, тому-то я прошу Тебе, благослови цю сім'ю здоров'я, Господи, благослови цю сім'ю духовно, благослови цю сім'ю дітками, коли вони прийдуть в їхню сім'ю. Нехай вони родяться повноцінними, хай вони родяться здоровими. Господи, нехай вони в своєму житті бачать їх спасенними в домі Твоєму перед лицем Твоїм. Ава, Отче, Армена Лоріайда, Рібіді Глайдес, Боже мій, благослови, Господь, з висоти небес. Господи, хай вони будуть благословені Тобою. Благослови їх фінансами, Господь. Благослови їх здоров'ям, щоб вони могли трудитись на цій землі, Господь. Як би хотілося, щоб Ти дав їм розуміння, що щастя лише тільки в Тобі. І щоб вони боролись за щастя, стремились до щастя, покорались Тобі, Господь. Я прошу в Тебе наділи цю сім'ю добрими, хорошими друзями, Господь. Ревності в ділі Твоєму, Господь, щоб вони бігли до церкви Твоєї, щоб вони повчались від Слова Твого і постійно прибуває в ньому, черпали силу життя, Господь. Благослови на остаток і цей дарований Тобою день, слідуючи служіння там, Господь. Хай буде Твоє благословення, нехай буде Твоє устройство. Ми, як діти Твої, ми передаємо їх благодаті Твоїй і Духу Твоєму Святому і віддаємо їх в руки Твої, Господь. Доведи їх до вічності і збережи їх в парі, Господь, щоб вони бачили внуків, правнуків, праправнуків, Господь. Ти сказав, род правих благословіться, Господь, да почиє Твоє благословення, да прийде Твоє устройство в їхню сім'ю. Живий наш Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє,
Нехай прийде царство Твоє, буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки. Амінь. Просимо, молоді, піднімайтесь. Церков, ви можете присісти. Маючи добру нагоду, коли наші молоді можуть мати розпись на цьому місці і вже мати marriage certificate, хай Бог благословить, прошу, браття, принесіть, послужіть для наших молодих, і вони зроблять це. Давай, Коля, веди до розписі. Я вам покажу, де це треба, потрібно зробити. Давай ручку для нашої. Так, о, молодець, Коля. А звідки ти знаєш уже? Ось тут, да. О, є тут, Коля. Да. Ну, Наташа, чи Вікі, давай. Да. Так, зачекайте, молодіж. Ще в одному місці. Віка, прошу, ось тут. Ага. Так. Дякую, дякую. Вставайте на місце ваше. Іди сюди. Зови дружку свою. Пожалуйста. Ось тут. Угу. Ось тут. Хорошо. Як мені? Просим, браття, поставити на місце. Хай Бог благословить. Коля, Віка, хотів би сьогодні звернутися уже як до законного чоловіка і дружини з одною порадою. В вашу сім'ю прийдуть діти, і стоїть знак вопроса, а скільки ж родить дітей? Я хочу сказати, родить всіх дітей, яких дарує для вас Господь. І не тільки родити, а ваш обов'язок привести її до Церкви Божої. І друге, хотів би сказати таке місце Святого Письма відносно того, що говорив для вас, Біблія говорить, що Бог сочитав, того чоловік дані розлучає. Це звучить ось ці слова для всіх сидячих в цьому залі, а особливо для вас. Закони брака бережіть як святе, і ви будете благословенні Богом. Не розрушайте. Бог однажды позаботився о браке, щоб він був щасливий і благословенний Богом. На сьогоднішній день ти приніс? Приніс. Наші молоді хочуть мати обручальні кольця. Хай Бог благословить. Пожалуйста, давай. Правильно? Добре. Сестри, браття, я дивлюсь, наші музиканти вже готовлять музику. Це дуже чудово. Всьому свій час, я на початку говорив. Я думаю, що буде краще. Ми дамо можливість з таким торжественним днем, який вони мають, щоб вони привітали друг друга, а потім далі. Пожалуйста. Вони вдома попрактикуються, а потім в гості позвуть, і тоді вже прийдеш.
І це дайте друг другу ваші праві руки. Брати і сестри, я дуже радий сьогодні об'явити то в духовному мірі, в якому ми живемо. Об'явити ще одну сім'ю, ячейку сімейну для Церкви Божої, наших молодих. При тому сказати, кого Бог сочитав, що Бог сочитав, того чоловік дані розлучає. І моя молитва сьогодні перед Богом, щоб ось ці руки взяв сам Ісус Христос. І щоб ці руки ніякі обставини не розлучили. Тримайтесь. Чувствуйте руку друг друга. Любіть друг друга. Говоріть друг другу, що ви добрі, красиві. Бережіть друг друга. Божого благословення, щасливої дороги. Будьте благословені. Хай Бог благословить. І так, музику. Всі ми піднімемося. Спочатку дружки, дружки. Благословлять Божого благословення. Батьки також пройдуть для того, щоб поздоровити наших молодих.
Одну хвилиночку, будь ласка. Всі, хто був запрошений на весілля, не розходьтеся. Всі прийдіть, будь ласка, у весільний зал. Дякую.